Третім ворогом Україна втрачає своїх захисників. За кожного з них болить серце і рветься на частини душа. Ось сьогодні до Сінчанської громади донеслась сумна звістка про смерть земляка військовослужбовця 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» жителя села Вирішальне Фугля Павла Сергійовича. Народився Павло 12 вересня 1994 року в селі Вирішальне. Навчався у Вирішальницькій загальноосвітній школі, потім у профтехучилищі в місті Полтава. Після навчання працював на залізниці. У 2014 році був призваний до лав Збройних сил України. Після завершення служби знову повернувся до роботи на залізницю. Павло не боявся труднощів, мав умілі руки, прагнув пізнавати нове. Працював в Чехії, потім в місті Київ будівельником. З березня 2022 року без краплі сумніву став на захист батьківщини, воював у найгарячіших точках на нульових позиціях. Світла, щира, добра людина з відкритим серцем і незламною вірою в життя. У скорботні дні вся Сінчанська громада глибоко сумує та співчуває родині Фугля Павла Сергійовича. Висловлюємо щирі слова подяки та низько вклоняємося батькам Паші за те, що виховали патріота та справжнього захисника України. Дорогі односельці, треба говорити, але слова просто застріють в горлі від того болю, від пекучого болю, який живе в душі. У страшній війні з Росією загинув ще один випускник нашої школи. Загинув Фугль Паша. З 2001 по 2010 рік він навчався у нашій школі. Його називали всі Паша або Пашка. Веселий, скромний, добрий хлопчина, який любив життя, займався спортом, будував плани на майбутнє. Він просто випромінював світло, випромінював тепло, добро. Все те найкраще, що було в його, що жило в його душі. А мав він неймовірно добру душу, позитивну харизму. Його красива добродушна посмішка просто зачаровувала усіх навколо. Коли дивилися на нього, хотілося посміхатися, радіти життю, просто хотілося жити. У школі він отримував знання і розвивав у собі почуття патріотизму. Він був справжнім патріотом, справжнім, хто готовий захищати свій народ, свою землю. Велика подяка за самопожертву славному воїну України Павлу. Велика подяка і низький уклін батькам за сина, який віддав своє життя за всіх нас. Герої не вмирають. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Важко нам підібрати слова, які могли б гамувати душевний бій, той пекельний бій, який зараз у кожного з нас в серці. Хто перепинався з ним на його короткому життєвому шляху, не міг не відмітити, наскільки світлою була його душа. Завжди усміхнений, доброзичливий, життєрадісний, великий правдолюб. Пашка випромінював таке світло і тепло навколо себе, що можна було позаздрити йому. Він завжди був доброзичливим і добродушливим, мав тонке почуття гумору, ніколи не уникав труднощів, не хитрував, не уникав відповідальності за свої дії і вчинки, був чесним із собою та з іншими. Надзвичайно трудолюбивий і товариський, мав багато друзів. У класі він був ніби й непримітний, але його слово було надзвичайно вагомим. Коли між дітьми виникала якась суперечка і довго не могли прийти до якогось рішення, одне єдине пащине – ну все, досить! І все вирішувалося миттєво. Він був душею нашого класу. І коли Пашка пішов з 9 класу зі школи навчатися, нам його дуже не вистачало. Здавалося,
Він так далеко від нас, але здавалося, ніби ось він десь близько. Він просто ненадовго відсутній. Він просто запізнюється. Ось зараз відкриються двері і війде в клас Пашка. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорога засмучена, заплакана родина, дорога Вирішальницька громада, християнська родина, коли приходить звістка про похорон на Вирішальницькій,